Салям алейкум. Ми продовжуємо телемарафон Сейф АТР. Це музикальний концерт в музичному форматі, онлайн-концерт в підтримку телеканалу АТР. Гостем якого сьогодні буде соліст оркестру «Наоні», бандурист-новатор, композитор Георгій Матвіїв. Салям алейкум. Доброго вечора. Як настрій, Георгій? Фантастичний. Клас. Сьогодні ви підготували класну якусь програму. Розкажіть про це. Так, сьогодні слухачі і ті, хто добре знає бандуру, і ті, хто, можливо, почує вперше, вони будуть здивовані можливостями цього інструменту, і хто чув бандуру раніше, можливо, відкриє її для себе по-новому. А в чому сьогодні буде таке новаторство вашої бандури? Ну, я виконую програму власної авторської музики, і слухачі інколи будуть помічати якісь, можливо, нехарактерні для бандури і прийоми гри, і стильові якісь моменти. Ви вже давно граєте на бандурі? Я почав грати на бандурі за дуже дивних обставин. Ще коли я був маленький, я розкажу про це. Да? Мене батьки повели на хор в 5 років. І керівники хору сказали, ви знаєте, ви можете хлопчика водити на хор, але він музикою не буде займатися. І мене батьки, коли вже фахівці кажуть, вони їх послухали, мене забрали, а в мене дуже була така сильна схильність до математики. Я полюбляв все вимірювати, обчислювати. І саме за успіхи в математиці мене віддали до Миколаївського муніципального колегіуму. Це загальноосвітня школа з поглибленим вивченням математики. І саме там проводили цікавий експеримент. Хлопчиків, в кого були найкращі оцінки з математики, віддавали на самодіяльний гурток по бандурі. І саме там я дізнався про цей інструмент. От такий шлях. Але ви українець за походженням? Я народився в сім'ї в грузинській родині. Проте я народився в Україні, і я себе, безумовно, відчуваю українцем. Супер. Сьогодні у вас, я бачу, дуже такий гарний амулет. Що це таке? Розкажіть. Так, це амулет, він символізує стихію вода. Цей амулет і цей костюм, який ви бачите на мені, він був створений для музичного етно-фентезі-шоу «Володарі стихії». Його автором є і ідейним засновником Олесь Журавчак. Він грає на етнодухових інструментах. І цей проєкт він спільно з оркестром «Наоні». «Наоні» – це національний академічний оркестр народних інструментів під управлінням генерального директора цього колективу Віктора Гуцела. І саме цей проєкт себе являє зараз. Це є тандем оркестру, який символізує музичні зерна мелодії, і 4 солістів, які втілюють і символізують стихії, 4 стихії. Вода, вогонь, повітря і земля, відповідно. Так. Супер, дякую. А сьогодні першою нашою піснею буде кримськотатарська пісня. А загалом, скажіть, будь ласка, коли ви познайомились з кримськотатарською музикою? Як любитель, в принципі, різноманітної музики, я досить давно я вже слухаю і кримськотатарську музику, і я слухаю багато різної музики. Але як виконавець, я, в принципі, десь в цей період, зараз 3-я річниця, як я вперше виконав кримськотатарську пісню, між іншим, в дуеті разом з вами, в програмі Gently Studio, тобто жива студія. І зараз буде наступний цікавий, я маю надію, для слухачів цікавий досвід. Наступна наша, точніше, перша наша пісня, кримськотатарська народна пісня, її дуже полюбляють наші співвітчизники. «Емсі Версен, емсі Вмесен».
Дякую, дуже дякую. Так, мікрофончик треба взяти. Дякую, Георгію. Ви підтримали телеканал АТР дуже так з радістю прийшли до нас сьогодні в гості. І я хочу спитати вас про наступну композицію. А зараз я вас залишу з слухачем наодинці. Передаю вам слово. Зараз ви почуєте програму моєї авторської музики. Я маю надію, що вам сподобається. І перші дві композиції, які ви почуєте, я взагалі буду намагатися побільше грати і поменше говорити. Це зараз я тут. Це буде «Коли я думаю про тебе» і одразу після цієї композиції «Занурення». Приємного прослуховування.
Дякую, що слухаєте. Між іншим, ви можете навіть аплодувати. Повірте, я як виконавець, я це відчую, навіть якщо не почую, не побачу, то давайте збережемо цю містерію живого концерту. Я буду тут грати, а ви будете там аплодувати. Повірте, це працює. Щойно ви прослухали 2 композиції мої. Перша називалась «Коли я думаю про тебе», і після неї одразу прозвучало «Занурення». А зараз ви почуєте фантазію на тему української народної пісні «Розпрягайте, хлопці, коней». І ви знаєте, коли я прагнув якось попрацювати над цією темою, то я, можливо, далеко зайшов, тому що вона дуже стала на себе не схожа. Проте ви, я впевнений, як мінімум кілька разів почуєте і впізнаєте цю тему.
ви знаєте, я вас не бачу, не чую, але відчуваю. Дякую, що ви лишаєтеся з нами. Я нагадаю, що цей концерт ця подія в рамках телевізійного марафону на підтримку каналу АТР. Хештег SaveATR. А ми продовжуємо нашу концертну програму. І зараз ви почуєте композицію, яка називається дві композиції «Мрія», а одразу за нею ви почуєте «Танець вітру».
Дякую за увагу. Дякую за те, що ви продовжуєте слухати, дивитися. Я маю надію, що вам подобається. Я маю надію, що хтось, можливо, з вас вже сказав, а це щось таке для бандури нове, а ми так от не звикли таке на бандурі слухати. І, в принципі, будете праві. В продовження програми ви почуєте зараз композицію, яка називається «Не йди». Дякую за увагу. І перед тим, як виконати наступну композицію, це буде імпровізація на тему «По дорозі жук» української народної пісні. Я розкажу дуже коротеньку історію, як я написав цей твір. Справа в тому, що в 2012 році я готувався до міжнародного проєкту «Європейський джазовий оркестр». Це є, як я вже сказав, міжнародний проєкт. Між іншим, він від засновників Євробачення. Тобто є така європейська мовна спілка, European Broadcast Union, ну я там точно так не розкажу. Суть цього проєкту полягала в тому, що за принципом один музикант з однієї європейської країни обрали музикантів до джазового оркестру. Це щороку новий диригент і щороку новий оркестр. І саме у 2012 році Ігор Стецюк, композитор і диригент з України, він очолив цей оркестр. І саме тоді бандура і взагалі музикант з України вперше, і поки це був єдиний раз, коли українець брав участь в цьому проєкті. І коли я готувався до цього проєкту, я практично не грав своїх творів, я грав тільки оркестрові партії, тому що було дуже мало часу на це, а мене запросили на фестиваль бандуристів, і треба було там щось заграти. І я зрозумів, що от там
2 композиції я, в принципі, пам'ятаю завжди, а третю, мені просто не було що грати. І те, що ви зараз почуєте, це буде композиція, яка фактично була створена там за півгодини до виходу на сцену, просто за кулісами. І ви знаєте, це був такий неочікуваний для мене успіх і така позитивна реакція публіки, що я навмисно, вже пройшло скільки років, я навмисно в цій імпровізації майже жодної ноти не змінював. Тобто зараз ви почуєте саме в тому вигляді цей твір, в якому він був тоді написаний. Композиція написана за півгодини, імпровізація на тему «По дорозі жук». Дякую за увагу. І ви знаєте, перед тим, як я виконую перед тим, як прозвучить наступна композиція, я хотів би запросити свою прекрасну колегу. В цю студію запрошується Марія Смолінська, яка фактично сьогодні зранку приїхала з Одеси, яка дуже, напевно, хвилюється, а може зовсім не хвилюється. Хвилюєшся? Вона і сама не знає, чи хвилюється, чи ні. І зараз ви почуєте композицію, яка називається «Ніч у лісі». Це одна з моїх перших композицій, які я написав взагалі, ще, здається, у віці 16 років. Зараз мені трішки більше, ніж 16. І, між іншим, «Ніч у лісі» – це та композиція, яка входить до програми музичного фентезі-шоу «Володарі стихій». Тільки там вона звучить у супроводі наоні оркестра, а тут ви почуєте камерну версію для дуету для 2 бандур. Отже, дует Георгій Матвіїв та Марія Смолінська «Ніч у лісі».
ваші оплески віртуальні, ну реальні, але для нас віртуальні, Марії Смолінській. Ми виконуємо ще одну композицію, напевно, так. Зараз ви почуєте композицію, яка називається «Передчуття». Це також моя авторська композиція, яка колись була написана для бандури та гітари, а сьогодні це дві бандури звучить. Отже, «Передчуття». Дякуємо Марії Смолінській за участь в цьому прекрасному марафоні на підтримку каналу АТР, Safe ATR хештег. І наша програма потихеньку добігає кінця. І зараз ви почуєте композицію, яка називається «Імпровізація на тему «Взяв би бандуру». Мені дуже пощастило, оскільки мої твори все більше і більше починають розкриватися в ансамблевому і навіть в оркестровому звучанні завдяки тому, що я розпочав, вже досить давно, розпочав співпрацю в дуже славному колективі. Це Національний академічний оркестр народних інструментів, як я казав вже на початку цього концерту. І на лоні оркестра його ще знають під таким іменем. І саме
Саме зараз ви почуєте композицію «Взяв би бандуру», яку зараз ви можете почути в супроводі оркестру. Між іншим, якщо ви десь побачите в афіші на ООНі, кидайте все і просто купуйте квитки, обов'язково йдіть на концерти. Зараз в нас нова програма, це Goods and Roll. От ми зробили, також на ООНі співпрацює, між іншим, з популярними та рок-співаками. Зокрема, це Онука, це Олег Скрипка, це Друга ріка і багато-багато інших. От. І зараз ви почуєте «Взяв би бандуру» саме в версії для бандури соло. Я сподіваюся, що вам сподобався сьогоднішній концерт. І
Я хочу подякувати абсолютно всім, і хто з самого початку слухав, і хто доєднався до нас в процесі концерту. Я хочу сказати, що в мене є численні диски з моєю музикою. Якщо вам буде цікаво, ви можете написати мені на Фейсбуці. Я охоче ними ділюся. І я хочу подякувати, думаю, що це прекрасний момент, щоб подякувати кафедрі народних інструментів Одеської консерваторії, де я навчався, Миколаївському музичному училищу, де я також навчався, і подякувати першій музичній школі в Миколаєві і, звісно, Миколаївському муніципальному колегіуму, про який я казав на початку цього концерту. І в завершення сьогоднішньої програми ви почуєте композицію, яка зараз також виконується з Наоні оркестра, проте ви почуєте версію для бандури соло. І, між іншим, на цю композицію, яку ви зараз почуєте, було знято взагалі перший відеокліп на композицію для бандури соло. Ви можете в інтернеті зараз знайти Wild West Jazz, тобто джаз Дикого Заходу. Я вам дуже раджу подивитися цей кліп, його зняла талановита режисерка з Одеси Настя Урсу. Я думаю, що я вже все сказав, що треба було. І я хочу побажати всім глядачам, хочу побажати хорошого настрою, побільше знаходити час для себе, побільше отримувати задоволення від життя, робити те, що вам подобається. І тоді ми всі будемо, я думаю, тоді щасливими. Отже, Wild West Jazz.